Депутати Верховної Ради проголосували за скасування мораторію на ринок землі. Підприємців зобов'язали використовувати касові апарати. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Тринадцятого листопада депутати Верховної Ради у першому читанні підтримали законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За законопроєкт проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуга народу», ще 13 – позафракційні. Нагадаємо, у вівторок, 12 листопада, біля Верховної Ради відбувся мітинг проти ухвалення закону про продаж землі. Серед тих, хто прийшов – представники Національного корпусу, Свободи, Батьківщини, Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів і приватних землевласників України. А в понеділок, 11 листопада, в 13 областях відбулись мітинги фермерів проти продажу землі. В Миколаївській області на трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку траси поблизу села Зелений Гай. Таким чином, аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривало дорогу близько 50 людей. Використання касових апаратів для фізичних осіб-підприємців стане обов'язковим. Український парламент затвердив кілька змін, які торкнуться малого та середнього бізнесу. Про що йдеться, дізнавались кореспонденти Суспільного. Віталій Бухан – фізична особа-підприємець. Чоловік говорить, подібний закон має бути, втім в ньому багато незручностей. В першу чергу незручно тим, що це додаткове фінансове навантаження. Тобто підприємець, який не має певної освіти економічної, він вимушений буде найняти бухгалтера, тому що це звітність тощо. Далі – це ризики потрапляння на штрафи. Тобто якщо з якихось технічних причин не встигли здати у цей день, щоденно здаються звіти. Не встигли здати звіт – то це знову таки штраф. Ці всі штрафи у перспективі лягатимуть на вартість товару. Віталій Бухан говорить, витрати, пов'язані із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій, збільшать ціну товару. Будь-який магазин – це загрожує тим, що всі ці адміністративні витрати фінансові лягатимуть на вартість товару, відповідно, на вартість для покупця. Відповідно, якщо товар на сьогодні коштує 180 гривень, то, враховуючи, що касовий апарат коштує в межах 5 тисяч гривень, якщо щомісячне обслуговування сьогодні уточнив 280 гривень. Кажуть, якщо буде на смартфон так звана програма безкоштовна, вона то безкоштовна, але її обслуговування буде коштувати 1000 гривень на місяць. Відповідно, всі ці витрати знову ж таки ляжуть на покупця. Олександр Каленюк – директор магазину, де продають реєстратори розрахункових операцій або касові апарати. Говорить, з прийняттям змін до законодавства попит на касові апарати не зріс. Електронний касовий апарат, контрольний касовий, з клавіатурою. І фіскальні реєстратори, які підключаються до комп'ютеру. І весь учет продаж ведуть із учетної програми. Спрос тільки понизився, тому що... Попит лише зменшився, тому що всі очікують, що все це відміниться. На підприємстві Олександра Каленюка касовим апаратом користуються з 90-х років минулого століття. Чоловік говорить, реєстратор насправді полегшує роботу. Чого там? Обліком. За наявності того, що чеки пробиваються, я як директор знаю, що відбувається на підприємстві, які продажі. Коли касового апарату немає, я не знаю, що продано. Нові закони про касові апарати – це мотиваційні заходи для детінізації економіки, а також відбілювання товарів, які заходять і реалізуються на території держави. Основним є контроль з боку суспільства за легалізацією розрахункових документів, що підтверджують проведення розрахункових операцій і, звичайно, підвищення відповідальності за порушення порядку проведення розрахунків. Таким чином, щоб суб'єкти господарювання вони мали робити виключно у рамках закону і щоб ніяких не спонукало мір по детінізації нашої економіки. Мета закону – відбілювання обігу товарів, які реалізуються без офіційного відображення, детінізація економіки та захист прав споживачів, говорить юристка Ольга Савицька. Основне за цими законами для суб'єкта господарювання – це те, що їм повинна, вони повинні зараз придбати та встановити касові апарати і повинні придбати та встановити програмне забезпечення, яке буде передавати інформацію в, ну, в режимі
до контролюючих органів. Для споживачів, що основне в цих законах, що в разі порушення суб'єктом господарювання вимог вказаних законів, то вони мають право подати скаргу до контролюючих органів. І до суб'єкта господарювання будуть застосовані фінансові санкції. Закон про внесення змін до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг щодо детінізації розрахунків у торгівлі і послуг номер 1053-1 та Закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі і послуг номер 1073 прийняті та підписані президентом. Перший етап змін почнеться у квітні 2020 року. Валентина Гурова, Сергій Куропятник, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Зустрінемось о 8:30. А зараз дивіться продовження програми «Новий день».